Ми завжди знали, яка наша основна місія. Своїми тріумфами карбувати ім'я України на футбольній карті Європи. Об'єднувати під нашими прапорами тренерів та гравців з усього світу. Ми завжди знали, заради кого перемагаємо. Заради своєї країни, свого краю, заради своїх людей. І зараз, коли в нашому домі триває повномасштабна, кривава війна Росії проти України, ми боремось. У квітні ми розпочинаємо наймасштабніший благодійний тур. Ми гратимемо за український народ. Ми підтримаємо нашу армію. Ми об'єднаємо світ навколо України. Заради спільної перемоги. Заради нашої свободи. Заради миру.